Ми в Дніпрі, це отель Дніпропетровськ. Готельно-ресторанний комплекс «Дніпропетровськ» – одна з візитівок міста. Знаходиться поряд з центром просто на набережній Дніпра. Та відгуків про цей готель чимало. Вполне згодиться для временного проживання. Ні фонтан, но бризги єсть. Я не жила в люксі, уверена, єсть різниця від обычних номеров. Вполне сносно. Кухня вкусная, в номерах чисто, персонал отзывчив и приветлив. Вікна в номері таке враження, що взагалі відсутні. На вулиці тепліше, ніж помешкань. На моє зауваження керуючому, що з вікон дує, з усіх щелин мені сказала, що ви хотіли за 580 гривень, у нас готель старий. Цей готель і однієї зірки не вартий, а про заявлені три взагалі речі не може бути. В стандартном номере мебель очень старая и расшатанная. Ковровые дорожки протерты до основания. Двери и половицы скрипят. В ванной смеситель протекал и гудели трубы. Отличный вид из окна на набережную, реку, фонтан и мост. Кафе-бар почти круглосуточный, с очень вкусной и неожиданно дешевой едой. Отже, что криється за вывеской тризіркового готелю, дізнається команда ревизора. Здравствуйте, мы к вам. Это ревизор, я Николай Тищенко. Как вас зовут? Юля, администратор. Одразу до справы. Скажите, в каком состоянии находятся номера? В хорошем. Чистые, аккуратные, отремонтированные, очень хорошие номера. Все номера отремонтированы? Ну, как бы, есть разные номера, на разные категории. Есть стандартные, есть комфорты, есть разные номера. Юль, мы просто были тут кілька років тому, бачили номери зсередини. Дійсно, 6 років тому команда ревізора вже відвідала готельно-ресторанний комплекс Дніпропетровськ. Тоді номер готелю розчарував по повній. Застарілий інтер'єр, що давно не бачив ремонту, і повна відсутність чистоти. Ну, ось такий номер у візитній карті Дніпропетровська в готелі Дніпропетровська. Шпалери, які вже відклеїлися. Ви колись бачили, щоб килими прибивали до підлоги? Якщо не бачили, подивіться. Потрісканий кафель і найголовніше – чорний грибок. Потискані труби, страшне дзеркало, щоб не говорити, тут дуже страшно. Тоді вердикт команди був однозначний. Я не рекомендую вам готель Дніпропетровськ у Дніпропетровську. Да, ви були якраз у мене на смені, кажуть. А, да? Серйозно? Да. Ми вас теж пам'ятаємо. 109 номер, колеги наші вже заселилися. Дякуємо. Мені кажеться, я здесь каждый раз и попадаю на вас. Просто щасливиться. Я как раз тогда в положении была. Кому вы на свет нам принесли? Сына. Это ему сейчас 5 лет? Да. Дорослий вже. Какой кайф. Как назвали? Саша. Про особисте поговорили, повернемось до роботи. Розкажіть, будь ласка, про вартість номерів. Стандарти одноместные 460 гривень номера. Це найдешевше? Да, это самый дешевый номер. Стандарт улучшенный 650 одноместное размещение, 690 двухместное размещение. И найдорожчий номер скільки коштує? 1600 гривень. Это люкс преміум, трьохкомнатний. Ціни знаєте невідмінно. Наш таємний покупець вже був у готелі і купив проживання у ньому на добу. Ключі в нас, і ми йдемо. На ревізії. Да. Відтепер, окрім Миколи Тищенка, в готелях ночуватиме ще й Ганна Жижа. Перша в ревізорі – жіночий погляд на ночівлю. Ну що, йдемте заселятися. Ми з вами на шостому етажі. Мой номер 612. Нам наліво. Добре, що є вказівники. Посмотримо. Ну что, осмотримся? В этом номере очень давно не делался ремонт. И это видно неозброєним оком. Номер на двоих, соответственно, должно быть два кресла. Здесь почему-то одно. А где ж другий гість сидитиме? На стільчику? На этом кресле какие-то есть пятна, везде по креслу. И кунжутные семечки. И брод. А что здесь под ковром? Перемога. За 6 років килими прибивати перестали. Ви колись бачили, щоб килими прибивали до підлоги? Якщо не бачили, подивіться. Под ковром. Очень грязний пол. Прибивати килими перестали, а от прибирати не почали. Пол не просто грязный, а он ужасно грязный. И я не знаю, как давно находится на этом полу этот ковер, но он прожжен. Вот есть следы окурков.
Он весь в пятнах. І ходити даже по нему неприятно, а так і хочеться взлетіти. Та ходити доведеться. Обої вже відклеюються. Як і 6 років тому. Шпалери, які вже відклеїлися. І стеля. Потолок, обої відстають. І в цьому нічого не змінилось. Плінтуса, все сломано. Ти пилюку над лампою подивись, будь ласка. Та ні, та тут нічого смотрити. І так все зрозуміло. От. Пожалуйста, грязь. И ее чимало. Ой, а это что? А, я знаю, что это вешалки. Два гвоздика в коробке дверного проема. Ты можешь просто взять и сделать вот так. Раз и два. И в такой способ номер прикрасити. Так, я хочу проверить чистоту кондиционера. Вот, посмотрите, сколько грязи, сколько мусора в этом фильтре. В этом фильтре. Навіть Аню запорошили. Я думаю, що уже останній год ніхто нічого не міняв. Його реально з минулого сезону не чистили. 100%. Посмотрите, скільки пилі в воздухі даже висить. Какая пилевая завеса. І цим гості мають дихати. Фух, я відкрию окно, тому що невозможно. Блін, це ж просто... Сюрприз. Хотів порадуватися, що в моєму номері є балкон, і що я змогу і вийти. І подишати воздухом, но замурували демони. Вони вирішили зекономити на отопленні і просто заклеїли окна, як я коли-то в дитинстві заклеював у себе вдома. Тобто це на зиму заклеювали і ще не відкрили? Вони не думали відкривати, посмотри, дуже плотно заклеєно. Намертво. Я не можу ні відкрити вікно. У мене є можливість відкрити тільки форточку. Причому, посмотрите, в якому стані дерева цієї форточки. Виглядає як столітнє. Ну, тут просто розрушення окна. Давним-давно треба було поміняти раму. Ну що, цей фільтр? Або мити обидва, або ставити назад цей і потім... Ну це ж не моє діло, хоч приходять моють. А поки вмикати кондиціонер шкідливо для здоров'я. Шикарний вид із окна на сучасний Дніпро псується, на мій погляд. Видом на мусорник. Не найкращий краєвид для міста. Штори. Штори свіжі, чисті. Тюль. Чистий. Подоконник. Чистий. Щось чисте в цьому номері є. Давайте перевіримо. Я включаю в розетку. Це працює. А тепер не працює. Тепер працює. Знову не працює. Горить, не горить. Провод внутрі цієї лампи відходить. Ну, світло, музика вночі, дискотека. Приїжджаєш у Дніпро, оселяєшся в Дніпропетровському готелі. Не цього разу. Так, несправно. Я вимикаю, щоб нічого не сталося. Так, пожалуйста. Бо ця лампа пожежонебезпечна. Проверимо вторую лампу. Ця лампа ще працює. І добре, що ніде не замикає. Що у нас з кроватью? Перше впечатлення – кровать для дітей. Зараз перевіримо. У мене 1,85 м. І головою я упираюсь в спинку кровати. А ногами – у протилежну частину ліжка. Мені некомфортно. Кровать маленька. От ти жалієшся, подивись на нашого малыша, який більш ніж 2 метри. Чи маленький наш малюк? Ти не проти, якщо ми поміряємо ліжко тобою? Проти? Ні. Не проти. Давай вкладемо його, ти подивишся. Давай. В ролі оператора тепер Тищенко. От, посмотри, ноги малыша, от я беру крупний план. От ноги малыша висять над полом. А голова на стіні. Геть замале ліжко для кремезного красення. Ну що? Тобі комфортно? Мені комфортно взагалі. Може, я встану побыстрее? Дякуємо за допомогу. Удобна кровать. Добре, що Сашенці тут не спати. Поїхали далі. Покривало з узорами. Поїчим п'ятна. Дуже вигідна розкраска. Все приховує. Нічого поки не бачу. Подушечка. Наволочка акуратна. Нет повреждень. А, нет. Вот. На наволочці. Є дырочка. Мишка прогризла. Чиста, свежа дырочка на
чистой, свежей наволочки, которая пахнет стиральным порошком. Дырява, але випрана. Сама подушка. В подушке дырка. И тут хтось прогрес. А внутри, не пух, не перо, а искусственный наполнитель. И це, до речі, добре, тому що в готелях не може бути ані пуха, ані пір'я. Да, потому что это может привести вас к аллергии. Ну что, пошли дальше. Пододеяльник чистый, хорошо выстиран. Одеяло ватное. На нем есть небольшое желтое пятнышко. Чисто тебе сонечко. С другой стороны пятнышек нет. Испражнений животных и тараканов. Яких тварин? Тоже нет. Яких тварин? Ты про что кажешь? Мы в готеле, это не кухня. Да? Ты видишь холодильник здесь? Так. Видишь? Сюда очень часто приезжают командировочные. И нет холодильник, который называется Днепр 402. Могут заполнить едой. Семечку кунжутную я тебе показал? Да. Кунжутные семечки. Эти остатки могут стать чем? Ежею для тарганів. Да, не для вас, а для них. Аргументував. Але будемо сподіватися, що в цьому номері тарганів немає. Кстати, холодильник. Якщо ми вже коло нього, то перевіримо. Да, он не новий, но он чистенький, вимит, аккуратний холодильник. Хоча на холодильнике грязне. До ліжка повертаємося. Так, простынь белого цвета, нет дырочек и выглажена, потому что есть следы от глажки. Что у нас с матрасом? Вот, пожалуйста, вот остатки семечек. На подматраснике. Я знаю одну людину, яка дуже любить в ліжку їсти насіння, але я про цю людину нічого не скажу. А він вже і засоромився. Это его право. Запрещать тебе есть семечки в постели не имеют права, но после каждого постояльца обязаны идеально убрать номер. Якщо так, тоді Андрійко може повертатися. Так, что у нас с матрасом? О, что это такое? Это пулька. Та, це пулька від пневматичного пістолету. Гості готелю розважались. Тут хтось не лише їв насіння. Ну, ще й стріляли з пневматичного пістолету. Да. Небезпечні розваги. Можна ноги зачати, бачиш? Микола всюди спортивні вправи знайде. Це, якщо ти захочеш, місце тренажерного залу, ти можеш от таке упражнення, пожалуйста. А заразом і чистоту перевірити. Теж грязно. Під матрацем не прибирають. Ну що, йдемо перевіряти прихожу. Шкаф довольно-таки пожилой, в нем есть два одеяла. Посмотри. Ковдра лисіє. Смотри, оно уже разлагается. Его уже міль з'їла. И накриватись такою ковдрою гетко. Уже надо выбрасывать на свалку. Нет, фу, я не буду точно укриваться, я попрошу другое, новое, чистое. Бо ця стара і бридка. Так, шкаф находится в аварийном состоянии. Внутри, если вы будете помечать свои вещи, есть возможность просто их повредить, потому что вот стенки шкафа, они расслаиваются, и лак облущился. Я только прикоснулся, и вот смотри, что отваливается. То есть можно вот так сделать. Позиция номер 7. Нет, ну это не смешно. Не смешно. Ну представляешь, я беру, ставлю сюда свои вещи, и они могут соприкасаться с этими полками и просто повредиться. Так, а что здесь? Потаемный хит. Посмотри, что здесь. Тут не убирали, наверное, лет 50. Вау, лото, кто сыграл в лотерею? А раптом він виграшний. Хочеш взяти його на пам'ять? Давай перевіримо, якщо ми щось виграємо, то переведемо на рахунок готелю Дніпропетровськ. Думаєш, їм поможе? Їм треба прибиральні мозги перевести. Деньги тут не поможуть, розумієш? Жорстоко, але справедливо. Так, тут ще є Via Regino Trattoro. Італійці. Слышиш, тут уже італійці були. Но только не горничная. Сюди вона від народження готелю не зазирала. Яка гадость. Як я согласився на цю роботу? Ну, можеш по велению серця.
Если я вышел на тропу войны, обратной дороги нет. Ну что, идем проверять ванны. Такое ощущение, что здесь давно не делался ремонт. Швы не затерты, видно цемент. На двери облущилась краска. Эта дверь когда-то была серой. А тепер біла з сірими плямами. Крышка бачка гуляет. Сама крышка белая, а бачок серого цвета. З різних комплектів. Проверим, как работает унитаз. Смывает обильно, но на унитазе есть надкол. І сліди мочі. Гидко. Йоршик на грані. Ще немножко, і мені за нього буде стидно. Так, туалетна бумага. Єсть. Кронштейн держателя душа не прикручен. Від легкого торкання одразу падає. Сам душ повріжден. На ньому красна краска, похожа на женський лак з блеском. Хтось з відвідувачів намагався його прикрасити? Душ протікає, шланг не справен. Вода хлюпає в усі боки. Є гаряча вода. Вода єлі тепла. І кран протікає. Все на ладан дихає. Є жидке мило в дозаторі. Мини-косметика есть. Хоча б щось приємне. Это грибок. Его не вывели, а просто закрасили. Вы думаете, я мужик и не замечу? Оставляю здесь доместос. Грибок нужно выводить, а не прятать. Иначе он съест всю стену. Туалет перевірили. Та й з номером все зрозуміло. Час навідатись до ресторану готелю Дніпропетровськ. На кухню. Здравствуйте. Это ревизор, я Николай Тищенко. Кто шеф? Давайте знакомиться. Я покамест временно отошел. Покамест я буду главное. Скажите, как вас зовут? Ира. От з вами і почнемо перевіряти, чим годують гостей у готельному ресторані. Так, а що це у вас здесь? Салат. Вот в этой эмалированной... Обитій облущеній посудині? Даже боюсь как-то назвать это эмалированное чудо, нечто. Якому давно місце на помийці. Ви давно работаете с таким оборудованием на кухне? Так приходится. А почему приходится? Ну, потому что бывает, что недостаточно посуды. Недостаточно посуды, и поэтому вы используете миску, которая, в принципе, место в мусорнике. Ее нужно убрать. Конечно. Добре, что погоджуетесь. Здесь какие-то остатки овощей, перец, уже покрытый плесенью, потом заплесневелый кусочек томата, выдавленный. Ну, это мы хотели лимон. Только что все вымыть, это самое. Только что вы хотели убрать, но... А мы, как завжди, невчасно. Ну, тогда выбрасывайте. Конечно, прямо при мне. Конечно. Відтепер зіпсованим овочам місце у смітнику. Тищенко пильнуватиме. Опять вот эта миска в таком же... Види, это две сестры. Близнючки. А эта миска что здесь делает? Ну, тоже готовится... Выбрасывать? Да, конечно. Выбрасывайте. Выбрасывайте. Ну, хоть соглашаются. Смотрите, дорогие днепровцы, как и на чем вам готовят. А это что? Пластиковая, ужасная, грязная, вонючая. Що це робить на кухні ресторану? Треба взагалі вибросити. І це теж? Вибросити. Ой, ми тут щось можемо залишити? Так, хоча б обладнання. Такими темпами скоро вся кухня лишиться без посуду. Так, а що тут у нас з посудою? Тут взагалі... Terrible з посудою. Ужас. Просто ужас. Все старе і понівечене. Смотрите, з яким обладнанням працює отель Дніпропетровськ. І як... Обслуживаются гости, приезжающие в этот отель. А кухар тем часом тікає? Да вы пішли вже? А куда она убежала? Идемте ее поищем, я хочу просто диалог. Мне надо спросить, для чего собираются эти крышки от кетчупа? Вот вы мне скажите. Может, цей кухар знает? Как вас зовут? Да не бойтесь, не бойтесь. Так уж тікаєте? Давление на прессу, все видели? Ну даже я... Готов смириться с таким приятным. Да куда вы убегаете? Смотрите, хочу, чтобы вы понимали.
Я хочу диалога. Я не собирался приехать сюда разрушать бизнес. Николай, мы со всем абсолютно согласны, потому что абсолютно вы во всем правы. Это наши ошибки. Что есть, то есть. Будем исправляться, будем над этим работать, будем вообще. Аплодисменты. Вот почаще бы меня так вот встречали, как эти милые повара. Вот посмотрите, какие красивые, очаровательные люди. Смотрите, какие красивые улыбки. А пока Микола зачаровывает персонал, Аня продолжает проверку. Яйце нарізане, відварена курка, смажені гриби, натертий сир. І все не накрите в пластикових контейнерах від сиру з супермаркету. Ще й брудних. А тут сире м'ясо. Тобто готові продукти, які покладуть або в салат, або на піцу, а знизу сире м'ясо. Все на купу. Сире м'ясо, варене м'ясо. Поруч не можна, категорично заборонено. Про правильне товарне сусідство на готельній кухні не чули. Ковбаса варена в контейнері. Поруч свіжа зелень з ринку. Пісок, комахи, бруд, все що завгодно, може потрапити на ненакриті вже готові продукти. Повний товарний безлад. І цибуля не накрита. А це означає, що і масло, і сир, і гриби, і яйце, і курка будуть тхнути цибулею. Ось такий холодильничок. А тим часом Микола продовжує перевірку. Йдемте, вернемся. Я просто буду задавати питання, а ви мені відповідаєте. Хорошо? Вот эти крышки, для чего здесь? Мы с баночками их складываем на склад, внизу у нас. Зачем? Мы делаем заготовки на... Вот с этими грязными крышками? Нет, мы, конечно, стерилизуем все, как делается консервация. А почему тогда в рабочем процессе все это находится? Риторичное запитание. Посмотрим на состояние вытяжки. Сейчас я выну решетку и смотрите, что здесь происходит. Здесь просто ужас. Давно не делалась капитальная уборка. Паутина, копоть, жир. Все это над рабочей поверхностью. И все это может впасть до кастрюли. Скажите, а когда генеральные прибирания у вас бывают? Кожну субботу. Сегодня понеделок, то есть два дня тому? Не схоже. Я думаю, что здесь не убирали уже полгода точно. Бо бруду забагато. Так, в каком состоянии находятся плиты? Плита грязная. А плиту когда вытирали? Плиту вытирали вчера вечером, 12 ночи после смены. То есть вы хотите сказать, что за 12 часов она так запачкалась? Ну, смотрите. Конечно, пачкается. Сколько тут? Вот, смотрите. Это уже натрусилось сегодня. А может, вчера погано вымыли? А внутри что? Копалини и ржи. Она полностью проржавела. Мы не работаем. То що вона робить на кухні? А ви говорили об этом руководству отеля? Судячи з мовчання, ні. Все ржаве. І смотрите, дуже багато копоті на сковородках. Вони всі в жиру. Та вимите сковородки? Да. Вот так в отелі Дніпропетровськ моють сковородки. Погано миють. А ви ж, напевно, готуєте млинці і омлети на них, та на сніданок гостям? Вот если бы вам приготовили завтрак на таком... На таком броде. Как бы вы к этому отнеслись? Вам бы это понравилось? Ну, я хочу сказать, что... Что ж мне? Ну, трошки зажаренный. Ну, да тут уже не трошки. Ну, понравилось бы вам или нет? Ну, нет, конечно. Ну, вот и я об этом. Честно говоря, вы знаете, с кем вы должны зайти на кухню, это все показывать. Что вы нам, это повару, вдобите так, что потом они плачут, потом это даже расстраиваются, давление поднимают. А знаете, сколько мне рук? Мне уже год до пенсии, а я сейчас давление ну, думаю, бабахну. Лет 38. Да-да. А сколько? Спасибо за это. Это специально так кажется. Как специально? Мы видели ваши бирюзовые глаза, посмотрите. Вміє Тищенко жінок заспокоювати. Але ж до справи. Так, а что это у вас здесь? Зажарка буде на борщ. Что у нас здесь? Морковочка, перчик, морковка, лучок. Соль, сахар. А ну дайте мне чистую ложку, я попробую. Так, морковочка порезана в стиле жульенчик. Перчик брунуаз кубиком нарезали. Ну, я шеф-повар Сардаковский, знаю нарезку, откуда шо йде. Моя вы радость. Вот, аплодисменты, дорогие телезрители. А сейчас повара. Шо учат их там училище?
А ви скільки кухарем працюєте? Всю жизнь. Скільки? 42 роки. Величезний досвід. От це соль нашого українського поварського іскусства. На старість прославлюся. От на таких людях все і стоїть. Отличный вкус, сбалансированный, отлично по соли, по специям, кислинка приятная. На цій смачній ноті і продовжимо. Так, идемте холодильнички посмотрим. В этой морозилке мороженый лосось, мороженые креветки. Кстати, а почему нет сроков и дат хранения? Вы на морковь это продукты? Їх маркувати, їх сьогодні 20 чоловік, зато прийде утром 150. Ну що? Та кількість гостей готелю – не виправдання. Просто, ну, у кожного продукту ж є строк придатності, навіть у заморожених. Ну, правда ж? Ну, звісно. Маркування обов'язкові. Ну що, все понятно. А в холодильнику що? Це що за холодильник? Хлібний там стоїть. Наскільки я розумію, це солянка? Да. У брудній кастрюлі не накрита і без маркування. Та це овочний супчик. Та сама проблема. Маркировки і дат хранення на продуктах нет. Блюда перші не накриті. Кастрюлі, в яких знаходяться і солянка, і овочний суп, були грязними. Состояние холодильника неудовлетворительне. Йдемо. Кухню готелю Дніпропетровськ побачили. Час повертатись в номери. Нагадаємо. В цьому сезоні, окрім Миколи Тищенка, в готелях ночуватиме ще й Анна Жижа. В першому ревізорі – жіночий погляд на ночівлю. Тож Аня відправляється тестувати ночівлю в номері «Люкс». Ключі від «Люкса» – номер 703. В номері «Люкс» Аня не просто ночуватиме. Спочатку вона його перевірить. Номер доволі великий, але холодно, холодно дуже. Але холод перевірці не завадить. Почнемо з коридору. Є поличка для валізи. Чи вона чиста? Поличка для валізи страшенно заполючена. І це люкс. І це перше розчарування. Коли я заходжу в номер, приміром, якщо я на підборах, як сьогодні, то мені просто хочеться сісти. Перше місце, яке я бачу, це поличка для валізи. Якби я сіла, уся ця пилюка, яка зараз є на рукавиці, була би на моїх штанях. Добре, що не сіла. Коли ти стомлена, ось що хочеться зробити найпершим чином. Розутися, щоб ніженьки відпочили. Беру ще одну рукавицю, а тепер хочу перевірити шафу. Згори. А щоб дістати, крісло у нагоді стане. Нагадаю, це люкс. І це шафа для речей. Пилюки. Купа. Жах. Покоївки не перевіряють пил на меблях, і це сором. А тим часом Микола вирішив перевірити сервіс у готелі. Здравствуйте. Я з вами поговорю, да? Смотрите, номер немножко был недоубран. А можно мне сейчас его убрать? Да? А кто это сделает? Она начинает дежурная, да? Номер 612. Через сколько времени? Тогда я буду там ждать, да? Отлично. Микола повертається до свого стандарту чекати на прибиральницю. А Аня в люксі продовжує досліджувати шафу. Є дві ковдри. Напевно, ковдри мені знадобляються, бо в номері дуже зимно. Хоча зараз 24 квітня, але в номері зусман, як кажуть в моїй родині. Ковдри точно стануть в нагоді. Номер категорії люкс. Халат – один. Капці – одні. Когось обділили? Мені просто холодно. Я маю у валізі термометр. Ось він. Він показує 14. І це зараз. Я хочу його покласти на тумбу біля свого ліжка. А вранці я вам покажу, скільки в цьому номері градусів. В номері, де я лишаюся спати. І це люкс. Люкс для моржів. А тим часом у номері Микола. Сквозить на хижу. Да-да. Постучали. Здравствуйте. Здравствуйте. А ось і покоївка. Как вам зовут? Я Лариса. Красивое у вас имя. Да, спасибо. Прохладно, чувствуете, почему? Ну да, у нас клюют эти обогреватели в гости. Включают кондиционеры на баре. Але с кондиционером у Миколи в номере беда. Вот, посмотрите, сколько
грязи, сколько мусора в этом фильтре. Вот смотрите. Я вообще никогда не достала. Це ми вже зрозуміли. Их нужно промывать, видите? Ну. Пыль есть? Пыль есть. И ее дуже багато. Понимаете, если я сейчас включу кондиционер, то вся пыль в моих легких окажется. Возможно. А возможно фильтр треба мити? А что с ковром? Почему грязно? Як не знаєте? Ви ж покоївка. Люди пачкають ж все-таки, да. То це гості винні? Ну, хорошо, но это проблема постояльця. Конечно ж, не проблема постояльця. Ну, можна в хімчистку, можна давати? Даже, наверное, можна. Нужно. І не наверное, а однозначно. Ну що, давайте тогда обогреватель. І знаєте, що попрошу, ви можете мені быстренько тут підмести, убрати все, застелити мені кровать? Зараз все візьму нове, тому що тут все вже пожмотано. Сложна думка. Вот видите, пятнышки какие-то на подматрасничке, да. Чего уберем? Принесу другое. Дождитесь. Микола чекатиме, бо іншого місця для ночівлі у нього немає. Аня ж продовжує ревізію номера люкс. А тепер перевіримо кондиціонер. Чи чисті там фільтри і коли їх міняли? Йошкін кот, тут реально два фільтри. Одні справжні, які колись були нові, були чисті, а тепер це фільтр, а на ньому ще фільтр з пилюки. За цим шаром пилу і самого фільтра вже не видно. Мама! І люксовий брод. Готель Дніпропетровськ. Люкс. Один з найдорожчих номерів. І цим пропонують дихати віп-гостям готелю? Сором, сором, сором покоївкам. Буду спати без кондиціонеру. Вмикати таке на обігрів небезпечно для здоров'я. Ліжко глянемо. Подушка. Дуже м'якенька. Наволочка біла і чиста. Сама подушка теж випрана і чиста. Постіль. У готелі Дніпропетровську Дніпрі постіль чиста. І це радує, бо ані на ній спати. На матрасник чистий. Матрас. Нічого не бачу, окрім візерунку і принту. А під ліжком прибирають? Я трохи відсунула ліжко, і за ним насіннячко з гарбуза. І не лише з гарбуза, а й соняшникове. Фрагмент блістеру від ліків. І ще щось. Що це таке? Хтось приїхав у Дніпро, купував собі картку мобільного зв'язку. За ліжко в номері люкс давненько ніхто не заглядав. А тим часом до Миколи повернулась прибиральниця. Лариса мені принесла обігріватель. Сподіваємось, тепер в номері Миколи стане тепліше. Дякую. Час застелити свіженьку білизну. Ми також сподіваємось. Маленьке пятнышко. Як ви так стираєте? Це ж не я стираю, звідти, пожалуйста. У нас прачечка стирає. Ну, хорошо. Зверху буде просто. Да. Пятнышки-то не я. Ми ж кушали, нас слушають навіть на кроватях є люди. І це виправдовує плями на білизні? Все что угодно. Но на матрасники, да? Никогда это совершенно не волнует. Це ми вже зрозуміли. А если бы ваши дети спали? Еще волновали все пятнышки. А кого в цьому готелі вони повинні хвилювати? Главное, щоб було комфортно, тепло, м'яко і удобно. І байдуже, що в броді. Не надо ні на кровати. Мне лучше еще одно одеяло принесете. А оно сверху есть. Шерстяное. Бачили ми це шерстяное. Посмотри, оно уже разлагается. Его уже миль з'їла. Показать вам это шерстяное? Вот посмотрите. Дырки вот эти. Ну а я же куда знала. Понимаете, что она уже ветхая? Понимаю. Розумієте і пропонуєте цей мотлок гостям? Я человек маленький. А вот если бы вы приехали в отель, вы бы укрывались таким? Нет. Вот. Что и следовало доказать. Тогда мне еще такое одно вот одеяло. Вот оттуда можно взять. Під двома ковдрами Микола не замерзне. Це ліжко. А ревізія Ані триває. Ходімо перевіримо ванну кімнату. В ванні реально дуже мало світла. Ось це єдина лампа. Плитка темна, двері темні, і тут не дуже затишно. Дзеркало виглядає чистим. Я не бачу розводів на ньому. І це тішить. Це набір міні-косметики. У кількості два. Бачите, для неї. І для нього. Номер же на двох. Кран натертий. Умивальник теж чистий.
І останнє, що я тут хочу перевірити, чи є гаряча вода. Гаряча вода є. Час приймати душ і казати вам добраніч. А Миколі в стандарті ще не до сну. Покоївка повернулася з віником і стала до прибирання. Кудому зараз показали? Ти у мене спрашуєш? Кудому зараз? Було чисто тут. Будемо вважати, що було чисто. Бачили ми ту чистоту. Так, все. Спасибо. Всього доброго. До свидання. Час готуватись до сну. Так, ну що, тепер треба як-то почистити зуби, прийняти душ. Що? Я всю жизнь стала. В номері стандарт відбій. В номері люкс Ані також. Буду вже вкладатися. Добраніч вам усім. Завтра побачимося. Але прокинувся Микола від холоду. Щоб тут розтало, ну тут дуже холодно. Ногу мені не допомагає два одіяла. Є ось такий ось ревізорський спальний мішок. Добре, що команда підготувала Миколу до труднощів. О, тепленько стало. Друга спроба виспатись. Аня тим часом прокидається. Добрий ранок. Зараз перевіримо температуру в номері. Я лишала градусник на тумбочці. 14 градусів. Так само, як і ввечері. У номері 14 градусів. Холоднувато. А вид з вікна номер люкс надзвичайний. Добрий ранок, Дніпро! Народ поспішає на роботу у Дніпрі, у машинах, у маршрутках, у автобусах. А поруч виблискує Дніпро. Подивіться і помилуйтеся. Намилувалися? Ходімо всередину. Дякую, що прокинулися разом зі мною. В номер стандарт теж прийшов ранок. Доброе утро, страна! На этой кровати, как я и предполагал, спать было очень неудобно. У меня 1,85 м, и головой я упираюсь в спинку кровати. Мне не хватало размера, поэтому я спал немного под углом. Чтобы простудиться и согреться, нет ничего лучше утренней гимнастики. Без неї для Миколи і ранок не ранок. Тепліє стало сразу. Делайте утренню зарядку. Час вмиватися. Так, ти що можеш? Немає. Смотрите. Жава вода. І цим добром пропонують гостям рот полоскати. І так ми встрічаємо в Дніпрі 250 метрів. Спасибо, друзі. Я сюди на... А що ж я запасся мінеральною водою? Полоскати зуби. І... Не всі гості такі завбачливі. Доброе утро, страна! Сподіваємось, хоч готельний сніданок не розчарує. Доброе утро! А вот і я. До вас в ранковий час. Так. Ви можете вибрати 4 варіанти завтраку. Отлично. Первый вариант. Яичница с ветчиной, твердый сыр, масло сливочное, йогурт с ягодами, выпечка из слоеного теста, черный чай или зеленый с лимоном, или кофе натуральный со сливками. Так, например, третий вариант.
салат из свежих овощей, сарделька с кетчупом, спагетти с маслом, выпечка из слоеного теста с фруктами, чай черный, натуральный кофе со сливками. Вот давайте мне первый вариант. Хорошо. Ого, а обслуговують у готельному ресторані швидко. За кілька хвилин сніданок для Тищенка готовий. Так, повар є? Ага. Можна його пригласити? Звісно. Давайте я сверю быстренько, все ли мне верно принесли. Яичница с ветчиной, сыр твердый, масло сливочное, йогурт, выпечка с фруктами. Больше это похоже на круассан. На ощупь она холодная и, во всяком случае, никак не сегодняшняя. Хлеб есть, белый, черный. И кофе. Все згідно меню. Ну что, вот повар. Здравствуйте, идите ко мне. Присаживайтесь, пожалуйста. Спасибо. Как вас зовут? Людмила. Очень приятно. Людочка, скажите, пожалуйста, у вас же есть возможность печь? Мы попекаем. Это полуфабрикат, да. Он просто вина остыл и не донес на подари. А вот потрогайте его. Ну, я понимаю, я уже слышала по звуку. На ощупь она холодная и, во всяком случае, никак не сегодняшняя. Почему не успели подогреть? Не знаю. Без вас-то смогут сделать? Конечно. Да? Как долго вы работаете шеф-поваром? 9 лет. Досвід чималий. А до этого предприятия где работали раньше? Работала поваром тоже на кулинарии. Так, ну что, давайте будем пробовать. Яичница. Красивый оранжевый желток. Что, что-то не так? Неужели? Неужели показалось? Яичница не пересолена, яйцо не пережарили, приготовлено отлично. Спасибо большое. Час робити висновки. Мы проверили отель Днепропетровск в городе Днепр. Перед вами ревизорские весы. Черный шар – это ваши ошибки. Белый шар – это ваши достижения. Цены. Я жил в номере «Стандарт» за 520 гривен. «Люкс Комфорт» стоил 1190 гривен. Цены для Днепра не завышены. Белый шар. Номер. Мой номер, в котором я жил, непригоден для жизни. В нем было холодно. Нет, это очень холодно. Он технически и морально устарел. Обои уже отклеиваются. Давным-давно нужно было поменять раму. Плюс вы там еще и очень плохо убираете. Черный шар. Кухня. Завтрак мне понравился. Но на кухне отельного кафе старое и грязное оборудование. Очень много копоти на сковородках. Они все в жиру. Все ржавое. На продуктах нет маркировки. Хранятся они неправильно. Все не накрыто. Сире м'ясо, варене м'ясо. Поруч не можна, категорично заборонено. Чорний шар. Обслуживание. Юля на ресепшн работала отлично. Мне понравилось, что даже ночью мне предоставили услугу уборка в номере. Спасибо. Но вы знаете, руководству нужно правильно научиться организовывать работу персонала. Черный шар.
Ночевка. В отеле очень холодно. Ночью было плюс 14. У номере 14 градусов. Я спал под двумя одеялами. Кровать была узкой и маленькой. Мне не хватало размера, поэтому я спал под углом. Друзья мои, я просто не выспался. Черный шар. Ну что ж, интриги нет. Ревизор не рекомендует отель Днепропетровск в городе Днепр. Смотрите, приятно, что когда-то 5 лет назад мы были в вашем отеле и есть сдвиги. Но вы в центре города, у вас такое шикарное место, такой вид, классный коллектив. Но обратитесь к вашему руководству. Ну, в конце концов, нужно учиться. Я вас очень прошу. Будем вот стараться. Старайтесь. Я когда увидел ваш коллектив, красивые, умные, талантливые люди, все в ваших руках. У вас шикарное предприятие, шикарное место. Из этого места можно просто конфетку сделать. Обещаете? Да. Дружно скажите. Обещаю. Все. Вот мне хочется вам искренне верить. Хорошо, спасибо. Хорошо? Да. Спасибо.